Поліція розшукує трьох чоловіків, які викрали з автомобіля кияна на 4 мільйони гривень. Інцидент стався на одній з автозаправних станцій в Солом'янському районі столиці. Поки власник автівки відійшов в справах, злодії, розбивши скло передніх дверей, викрали ноутбук і сумку з грішми. А перед тим, як втекти, ще й пошкодили одне колесо машини, щоб їх не догнали.